В неделю бачу у нас на залізничному вокзалі, на тій ділянці до пункту пропуску Порубне. Набрали дуже багато вагонів з лісом. Причому ліс кругляк, діловий ліс, ну різний ліс був. Значить, я хотів би знову, щоб на цьому десь не окремі політики і громадські активісти окремі, не зовсім, як кажуть, ці всі незрозумілі події розказували стосовно того, що вивозять ліс Буковини і так далі, то я хочу вам навести коротеньку таку інформацію. За лютий місяць, по 21 число включно, через пункт пропуску у нас на митниці, значить, пройшло 114 тисяч тонн лісу. За цей же період в минулому році 110 було. Значить, із них експорт в цьому році 109 тисяч тонн і транзит 4,8 тисячі тонн. Деревина паливна 54 тисячі тонн. Це практично 50%. Необроблений ліс-кругляк – це 50%. Значить, що це за ліс-кругляк? По-перше, це ліс, який сьогодні дозволено вивозити – це сосна. Її вивозять з інших територій, бо в нас його немає. Дав доручення, щоб мені підготували таку інформацію, яка доля тут Чернівецької області в експорті. Значить, доля всього-навсього складає Чернівецька область 1,8, питома вага, 1,8%, навіть нема 2%. Більшість лісу – це транзит, кругляк, який йде необроблений, це з Росії.